За крок до незалежності. У День Каталонії іспанці проводять масову маніфестацію на підтримку незалежності регіону. Тисячі каталонців від самого ранку заполонили вулиці Барселони. Люди тримають прапори Каталонії і плакати з гаслами про незалежність. У вирі протесту практично зараз знаходиться наш Григорій Жигалов. Григорію, сподіваюся, ти нас чуєш. Отже, Коста-Брава, саме узбережжя і, власне, його перлина Барселона – це улюблений курорт українців, тисяч українців. Наскільки безпечно взагалі зараз там перебувати? Ну, Лідо, нічого страшного тут не відбувається, але ті українці, які полюбляють відпочивати у Барселоні і у Валенції, схоже, їм доведеться вивчати назву нової країни. Ця назва Каталонія. Зараз навіть не тисячі, десятки або сотні тисяч каталонців вийшли на вулиці Барселони, які вимагають незалежності для своєї автономії. Ну і краще один раз побачити, ніж 10 разів почути, тому, будь ласка, без коментарів. Гриш, скажи, от сепаратистські настрої в Каталонії, вони панують десятиліттями. Що зараз стало останньою краплею? Чому раптом протести стали настільки жвавими і активними? Ну, справді, ця ідея не нова у Каталонії, і протягом 30 років каталонці йшли до цього, але мова, культура – це одні аргументи, але найбільшим аргументом цього разу стала економіка, порожній гаманець. Каталонці, як мешканці найбагатшої провінції Іспанії, платять найвищі податки у Мадрид. Ну і це, звісно, каталонців не влаштовує. Будь ласка, пряма мова, ось що говорять люди на вулиці. Думаємо, що в нас є сила, щоб бути незалежними. Ми не хочемо бути частиною Іспанії. Наша незалежність дуже важлива для нас. Я каталонка, тому захищаю свою країну, свою державність. Ну і, власне, що зараз відбувається? Зараз величезна хода, яка закінчиться біля парламенту, і там люди ухвалять спеціальну резолюцію, яка закличе уряд Каталонії розпочати кроки, які призведуть до незалежності цієї країни. І люди сподіваються, що це станеться мінімум протягом 6 місяців, максимум протягом 1,5 року. Ліда. Дякую, Гришо. Григорій Жигалов, можливо, є свідком історичних подій про наміри Каталонії, про протести в Барселоні, про наміри Каталонії відокремитись від Іспанії. Цього разу остаточно. Дякую, Гриш.